Друзі, вітаю! Сьогодні в нас трохи незвичний випуск. Нещодавно у соцмережі TikTok завірусилась тема про те, наскільки часто люди думають про стародавній Рим. Наша веб-компанія вирішила поцікавитись у відомих українців, чи думають вони про стародавній Рим, і якщо так, то яка тематика стародавнього Риму їх цікавить найбільше. Звісно, маловідомому каналу не всі хотіли давати відповіді, але знайшлися троє справжніх квірітів, які не пошкодували свого дорогоцінного часу та відповіли на наші запитання. Зі свого боку, ми чудово розуміли, що ці люди дуже зайняті, тому ми задавали їм лише короткі запитання. Пропонуємо вам послухати, що нам відповіли Віктор Андрійович Ющенко, Петро Олексійович Порошенко та Володимир Олександрович Зеленський. Вікторе Андрійовичу, в першу чергу ми хочемо подякувати вам за ваш час, і щоб не тягнути бджіл за крила, одразу перейдемо до запитання. Чи думаєте ви про стародавній Рим, і якщо так, то яка саме тематика вас цікавить? Дякую за запитання. Так, звичайно, я думаю про стародавній Рим, і як найвидатнішого бджоляра України мене цікавить питання бджільництва. У давньому Римі бджільництво було важливим видом діяльності. Незважаючи на те, що бджіл було досить багато у самій Італії, попит був таким, що мед і віск імпортувалися з інших частин імперії, таких як Іспанія та Корсика. Скажіть, будь ласка, а з чого ви виготовляли вулики у стародавньому Римі? Нам на даний момент невідомі знахідки стародавніх римських вуликів. Про римські вулики нам відомо з твору Варона Рес Рустіка. Він згадує, що римляни робили круглі вулики з гілок, деякі з дерева та кори, а також з фенхелю. Зсередини вулик обмазували коров'ячим гноєм. До речі, під час збору меду римляни спалювали коров'ячий гній для обкурювання вуликів. Ви згадали про збір меду. А з яких рослин італійські бджоли збирали італійський мед? У римлян було своє уявлення про те, які рослини дають найкращий мед. Колумелла у своїй книзі «Дере Рустіка» пише, що найкращий мед виготовляють з щебрецю та майорану. На третьому місці – розмарин. Мед, зібраний бджолами в лісі, вважався найгіршим. Цікаво. А як римляни використовували мед та бджолиний віск? Римляни любили змішувати солодкі та солоні продукти, тому мед широко використовували в різних рецептах. Наприклад, для приготування овочів використовували суміш меду, оцту, солі та води, так званий оксимель. Віск використовували в медицині як суміш для лікування дизентерії та як пом'якшувальний засіб для шкіри. Він також виконував практичну функцію. Віск наносили на таблички, на яких стилусом писали тексти. Віктору Андрійовичу, щиро дякуємо за ваш час та за таку цікаву розповідь. Будь ласка, звертайтесь. Про бджіл я можу говорити годинами. Наступним нашим співрозмовником став п'ятий президент України Петро Олексійович Порошенко. Петро Олексійович, доброго дня і одразу до справи. Чи думаєте ви про стародавній Рим, і якщо так, то яка саме тематика вас цікавить? Доброго дня. Так, звичайно, що думаю. І ще думаю про те, як східні андрофаги напали на Україну без попередження. А чи знаєте ви, як римляни оголошували війну? По-перше, римляни вірили в те, що у стародавньому Римі оголошення війни було формальним і ритуальним процесом, який передбачав використання дипломатичних посланців, яких називали офіціалами. Коли вважалося, що якась держава завдала шкоди Риму або його союзникам, відправлялися 4 офіціали, щоб вимагати відшкодування. Один з них, який називався Вербенарій, ніс трави, зібрані з капітолійського пагорбу, в той час як інший, Патер Патратус, був представником усієї групи посланців. Дійшовши до кордону держави-кривдника, Патер Патратус оголошував про свій візит та звертався з молитвою до Юпітера та зі звинуваченнями ворогу. Перетинаючи кордон, Патер Патратус повторював те саме кілька разів.
Якщо через 30 днів не було отримано вибачень, патер Патратус засуджував державу-порушницю і повертався до Риму, де звітував перед Сенатом. Якщо Рим вирішував розпочати війну, патер Патратус повертався до кордону ворожого міста, виголошував оголошення війни і перекидав через кордон спис. Якщо ворожа країна знаходилася далеко, то спис кидали на клаптик землі перед храмом Белони в Римі, який вважався власністю ворога. Римляни вірили, що коли вони все зроблять згідно з правилами, то війна буде справедливою і перемога буде на їхньому боці. Досить цікаво. А як римляни укладали договір про мир? Коли укладалися мирні договори, вербенарій та патер Патратус відправлялися до міста, з яким воювали римляни, та вголос зачитували мирну угоду. Також вони виголошували прокляття на того, хто порушить мирний договір. Петро Олексійович, щиро вдячні вам за такий цікавий екскурс в історію і віримо в те, що перемога буде на стороні України. Слава Україні! Героям слава! Ще одним нашим співрозмовником став Володимир Олександрович Зеленський, який, незважаючи на свій щільний графік, записав для глядачів нашого каналу коротеньке відеозвернення. Бажаю здоров'я, шановні українці! На даний момент я не можу думати ні про що, крім перемоги, і я вірю в те, що Україна відсвяткує тріумф над ворогом, який загрожує усьому цивілізованому світові. Римський тріумф був престижною, громадянською та сакральною церемонією, що відзначала військові перемоги, мужність полководця-завойовника та його відданість державі. Тріумф вважався найвищою честю, якої міг досягти римлянин, і знаменував собою кульмінацію кар'єри римського громадянина. Щоб отримати право на тріумф, полководець повинен був виграти велику сухопутну або морську битву та вбити щонайменше 5 000 ворожих солдатів і завершити війну. Тріумф починався з урочистої ходи від тріумфальних воріт на Марсовому полі до храму Юпітера на Капітолії, що проходила через форум і священну дорогу. Місця, через які відбувалась тріумфальна хода, були урочисто прикрашені та заповнені людьми, які вигукували «Іо тріумф». Процесію очолював полководець-переможець, одягнений у пурпурно-золоту туніку з лавровою гілкою та скіпетром зі слонової кістки. За ним йшли судді, члени сенату, музиканти, жертовні тварини, військова здобич і полонені в кайданах. Кульмінацією процесії був храм Юпітера Капітолійського, де полководець приносив жертви богам. Тріумфи відзначалися різними діями, в тому числі будівництвом тріумфальних арок, які були архітектурними пам'ятками на честь перемоги римлян над ворогом, і такі тріумфальні арки часто зводили в Римі та по всій імперії. Я та всі українці щиро вірять в те, що Україна вже в найближчий час відсвяткує гучний тріумф над ворогом з усіма святковими та урочистими процесіями, на кшталт тих, які відбувались у стародавньому Римі. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ми щиро вдячні усім тим, хто приєднався до створення цього відео та витратив свій дорогоцінний час. Маємо надію, що вам сподобався такий формат і ви підтримаєте це відео вподобайкою та коментарем. Як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.